Коли приїжджаємо на позиції, ми його витягаємо і розкладаємо. Позаду мене знаходиться безпілотник «Вампір». Він українського виробництва. Приблизна вага його – 40 кілограмів. Так би мовити, на полювання «Вампір» виходить вночі. Обладнаний він тепловізійною камерою, що забезпечує нашим військовослужбовцям якісне зображення. Основна мета «Вампіра» – це ураження особового складу окупанта та ворожої техніки. Цей іменно дрон чим подобається, він отримав велике розповсюдження у військах, в ЗСУ, тому що він дуже простий в навчанні. Є інші моделі, вони більш складні. В більшості випадків він повністю заміняє міномет. Головна його перевага перед мінометом – це точність скиду, точність ураження. Його можна вдосконалювати, і ми його постійно вдосконалюємо. Покращуємо систему навігації, систему зв'язку покращуємо, і він тоді може витримувати більш погані погодні умови. Взагалі з дронами не працював до цього, тобто можу підтвердити, що дійсно дрон надзвичайно простий у навчанні, простий по своїй структурі, тобто якщо загалом щось знати, то, в принципі, все зрозуміло. Десь я тиждень і вже доволі добре знаю цей дрон. Але досвід інженерної справи, звичайно, потрібен. Тобто з нуля буде важче. Чому його, наприклад, окупант може називати Баба Яга, або можна почитати, що він Баба Яга? Чому так? Наскільки я розумів, в них є подобний дрон, і він називається Баба Яга. Хоча, можливо, дійсно вночі, коли на тебе щось летить таке велике, вони думають, що це Баба Яга, ну, і щось кидає. Вішаємо 82-гу міну. Це скільки таких можна на нього прикріпити? 4 штуки. Його вузька специфікація все ж таки це скиди. Скиди по техніці, по великому скупченню живої сили супротивника. Тобто він не індивідуальний вбивця, він працює по великому радіусу ураження і скидує доволі такі важкі, серйозні бомби. Варіативність надзвичайно велика. Тобто трошки там підковиряти і можна повісити що завгодно, аби вага відповідала його підйомній силі. Після скиду пілот завжди намагається відлетіти від місця збросу, бо були такі певні моменти, коли час запалу міни виявлявся менше, ніж планувалося, і борт вилітав навіть там з полум'я, з диму, але повертався. Дуже часто на поверненні в камеру видно, як трасера літають просто перед камерою. Ми намагаємося як можна вище, як можна швидше покинути місце скиду, але нам слід там з 2-3 точок ведеться вогонь постійно. Реби також вмикають, глушать, тобто, але і ми на місці не стоїмо, тобто частина модифікацій, про які ми розмовляли, вони якраз направлені на протидію ребам, покращення сигналу. Вся справа не в дроні, в пілоті. Якщо пілот досвідчений, він з цих всіх ситуацій може вийти сухим. Кожен чоловік має бути тут. Це наша земля. Ми воюємо не за владу, як ворог каже в своїх репортажах. Ми воюємо за свої сім'ї, за свою землю, за землю, де ми народились, де ми виросли.